Найбільшу партію контрабандних цигарок – 5 мільйонів пачок – знайшли в районі Чорноморки в Одесі. Баржу, заповнену нелегальною продукцією, прибило до узбережжя штормом. Як виявилося, баржу з контрабандою тягнув саме той буксир «Паралель», котрий вчора надіслав сигнал СОС неподалік від Одеси. Через непогоду судно почало затоплювати, а трос, що кріпив баржу, відірвався. Деталі розповість Олександр Кац. Історія із рятування екіпажу буксиру «Паралель» отримала несподіване продовження. З'ясувалося, що перед тим, як подати сигнал СОС, моряки тягнули баржу. Її відчепили, екіпаж буксиру врятував танкер «Аркадія», який проходив неподалік. Їх передали прикордонникам та доставили до Очакова, а от сам буксир продовжував дрейфувати в морі. А ввечері в районі Чорноморки з'явилася і баржа. Оборвана баржа, там от далі за серединою ударила. Самоходом прийшла вітром, ударила і почала крушити пірс. Борту которой 5 мільйонів пачок сигарет на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це самая крупна партія в історії України. Вот. Хоча эта же баржа в прошлом году упоминається в изданиями, і на ній була задержана партія 2 мільйона пачок сигарет. За інформацією активістів, через непогоду у буксира «Паралель» відірвався трос, на якому тягнули баржу. Після чого екіпаж надіслав сигнал лиха. Ймовірно, вантаж везли із сторони Криму, кажуть громадські діячі. Її до границі Ніколаївська-Херсонська область дотягнуло судно. Там його вже перехватив на трос буксир, ну, він береговий буксир «Паралель». І, ну, далі природа, стихія зробила своє діло, воно оборвало трос, більше того, воно ще й затопило цей буксир. На місце прибули прикордонники, взяли баржу під охорону та проінформували про ситуацію СБУ. Наразі чекають слідчого та вирішують, як відбуксувати судно. Олександр Кас, Костянтин Лужневський, 7 канал.